Вітаємо у студії «Вечірню». Наш гість сьогодні – депутат Черкаської міської ради Араїк Микертичан. Араїк Рафікович, вітаю вас. Добрий день. Нещодавно на Азоті відбулося інспектування очисних споруд. Дехто з депутатів відразу заявив і обурився, можна так сказати, що їх не запросили, хоча неодноразово на сесії міської ради звучали прохання допустити їх і оглянути ці очисні споруди. Чи отримували ви це запрошення? Ні, запрошення я не отримав. Вони печатали на своєму сайті, який я не смотрів. Я ніколи не смотрю чужі сайти. Ну, таким образом, було це мною пропоновано по Амуцклерову, але вони печатали на своєму сайті, хто хоче, хай прийде. Я не знав, я не пройшов. Ну, здесь должна була їхній інтерес, чим більше депутатів позвонити. Таким образом, ми не були, я не знаю. Не бачив, не чув, розказують, що. Ну, це вже їхнє питання. На сесії міської ради, яка відбудеться ось буквально днями, мають знову розглянути питання щодо передачі очисних споруд на баланс міста. За цей період змінився якийсь баланс думок? Баланс за думок чи проти? Змінився, вже рішення цієї сесії практично не треба. Є вже прийняте рішення 2007 року, дано міською радою згоду, що вернули міську власність. Ну, не вернули міську, що государство, це государство, що дало, забрало з Азота. Це рішення є 28.09.2007, номер 3.1. Ну, вже це рішення є. І вони ж зараз, коли виходять на сесію, там юридичний відділ написав, що сенсу нема, вони зробили свою запис, що таке рішення вже є. Вона дійсна. Зачем второе решение? Остается уже, как решат фонд Майна, кабинет министров и все. И не надо сейчас в Раде вот эта колыхня, наши, ваши и все. Сейчас это решение пойдет в Киев, а там это уже как решат в Киеве. Все. Тобто слово залишилось за кабинетом министров? Да, уже министров. Кабинет министров, фонд Майна, уже решение практически фонда депутатського корпусу не треба. Все, це рішення є, воно дійсно. Юридичний відділ ударення робив навіть на це, що рішення це є. Второе рішення, ну, можна повторно прийняти, але не треба. Якщо держава таки передасть, чи готове місто їх отримувати? Ну, я не великий спеціаліст, що зараз я буду грудь бити і потім стояти, глазами моргати, розумієте? Я вместо Азота, вот когда не пускают, это самое, доказовую базу принес бы столько, что я столько работал, столько делал, показал, рассказал, лишний раз ходил бы. Но то, что не, на мою думку, не все зроблено. Специалисты решают, водоканал бьет груди, что это будет. Я, что я скажу, во всяком случае, она должна быть контролем державы и міської влади. Если есть бажание міської влади, потому что это стратегический объект будет, дуже такой, и все может быть. Так что здесь надо быть готовым как лучшему, как худшему. Так при Азоте она может лопнуть, так и при водоканале может лопнуть. Але надо на него деньги потратить. И надо об этом тоже думать. Сколько чего, я не большой специалист, но перспектива показывает, что наш водоканал есть один из кращих в Украине, один из низких цен в Украине. Но говорить можно все. Але никто не хочет. Мы говорим, мы обсуждаем, а цифры никто не хочет посмотреть дальше. Або кто как хочет, понимаете? Ну, я думаю, что водоканал хозяйственный подходит своим оборудованием и трубам и всем остальным. Чего и нет. Да все. Можно говорить богато. Что есть рішення, хай вже рішає держава, як вона треба їм. Ми сидимо, можемо говорити, розказувати, але держава повинна точку поставити. Нам тут внизу вже не треба грістись, рішення є. Тому що зараз треба 21, починаємо друг друга уговарювати, починаємо те саме, ворогами стаємо. Зачем, чому є рішення, вже прийнято. Хай виконують. Якщо дають, то вже їм не треба ще раз щось відсюди. Ну, таке моє мнення. Можна, звісно, обострити, не хочу. Ми всі пам'ятаємо, якою була ситуація із харчуванням у дитячих садочках буквально цієї весни. Була відсутня низка продуктів. Потім ситуацію таки вдалося вирішити, тендери провели.
Наразі яка ситуація? Наразі не все теж є так, як я хочу. Я думаю, це думка і міські ради. Не все так, это самое. Багато чого, коли ми хочемо, законодательство ще должно нам пройти. Вот это проход законодательно базу і нашим желанням дуже багато не совпадає. Дуже багато. От этого є продукти, які не завозились. Є продукти, які тендер виклили, тоді ціна була нормальна, зараз вище вийшло. Вот это треба рівняти, зайти, некоторі речі учишся. Ну, є ошибки, які треба це самі, є і хороша сторона. Зараз же перспективне меню, по перспективному меню, яке зараз пойде і тендера, і все остальное. Я коли посмотрів, що діти повинні кушати завтрак, обід, ужин, якщо це все реально буде, а повинно бути, діти це все не поїдять. До слова, це перспективне меню має запрацювати вже з 1 вересня. Да, воно да, повинно да. бути більш здорове харчування. Повністю здорове. Там не так, що ми хочемо сьогодні це, там конкретно є, що, як, чому. І желательно, що родители или комітеті родительські, які є при садиках, що трошки контролюють, тому що одновременно не можуть везде бути. Ну, є моменти, і чим більше контролю, тим краще. Воно вже готове. Так, да. Ідея це саме завершення. Я думаю, этот год як пройде, як це саме. Але следующего года она все будет то, что как книга пишет. Ничего. Важко, але ничего. Днями відбувся робочий візит на Черкащину керівника партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка. Ви з ним зустрічалися, ми бачили по світлинах. Які результати цього візиту? Як він оцінив роботу міської фракції партії «Слуга народу»? Оценки не було. Він познайомився, проїхав по Черкащину. Познакомився з некоторими предприятиями, були в пожарному інституті. Ну, думку, наверное, он выскажет, но судя по выражению лица, по поведению, все, он доволен был визитом Черкасов, потому что, я думаю, что довольно нормально прошел. Он ударение делал багато на молодежную политику, что должно быть, и он ударение делал, да, все не получается, хотелось одно, но получилось другое, постепенно мы идем этому всему. Вот здесь ясно, потому что не все так есть. Вот возьмите наша Рада, да, политические силы. Там голосуют, там не голосуют, хотелки богаты. И видите, потихоньку президент все-таки свой вертикал строит. И дойдет сейчас судовую реформу. Ну, есть в своем команде тоже люди, которые чудят. Но постепенно, нет уже там очередь людей, которые вот взял на работу, и он будет честный, все есть. И в своем команде есть, и было, и будет. Но постепенно посмотрим, дай бог, что это самое. Было бы все хорошо. Все-таки, по мою думку, за 5 лет они не успеют особо такого, это самое. Второй 5 лет они, ну, в мою думку, 100% пойдут. Вот посмотрим, она покажет результаты, что, где, когда. Но в последнее время все идет вроде. Подаемся. Я думаю, що все повинно бути нормально. Во всякому случае, любого нормального чоловіка, який хоче бачити, ну, хочемо бачити, що все було нормально, правильно? У нас в студії пан Корнієнко відзначив, що вже протягом буквально декількох тижнів вони оголосять кандидатуру тієї людини, яка боротиметься за крісло нардепа по 197-му виборчому округу. Скоріше за все, що це буде міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський. Як ви оцінюєте, він здатний поборотися за крісло нардепа? Ну, здатний будь-який чоловік. Він вже котрий раз став золотоношцем мера, є свій определений авторитет. І авторитет должен работать сейчас для него. Але він більш впізнаваний в Золотоноші, а ось Канів і Черкаси. Ну, що робити? Треба їхати, треба познайомитися з людьми, треба показати себе, свою роботу в Золотоноші, і що приклад буде другим. Ну, знаєте, що я скажу? Да, дійсно, треба ходити, доказати. Але дивитесь, є один момент, да? Той депутат, який проходить від влади, от власти, я ударение делаю, да, те районы больше получают помощь. Это всегда было, всегда. И сейчас она и будет. В большинстве кто есть, правильно? Ну, не совсем справедливо, если честно. Ну, честно, несправедливо, но факт. Так. Правильно?
Ну, это районы, которые будут сейчас голосовать. Ну, поймите, если пройдет Войцеховский, но более реально то, что говорится, делать, правильно? Реальное нету. Ну, пройдет с оппозиции или другого места. Будет это все? Вряд ли. Здесь тоже люди должны думать, даже свою выгоду должны здесь поиметь хоть. Я бы голосовал примерно за него. Не знаю, а люди как решат, это решение людей, что я сделал. Но его шансы большие. До слова, в територіальних межах 197 округу всі помітили, що почали з'являтися борди вашого однопартійця, члена вашої фракції, міської ради Сергія Дудки. Чи може це означати, що він також претендує на крісло нардепа по 197 округу, оскільки в коментарі нашому виданню він ані підтвердив цю інформацію, ані спростував? Ну, я не знаю, що у нього думки були. Мабуть, такі ідеї був, що він хотів. Сьогодні він мені підтвердив, що він не йде нікуди. Що буде завтра, я не знаю. Партійне рішення такого нету. Він внутрі партії «Слуги народу». Якщо він піде туди, він має голосувати з партією. Навіть при тих умовах, що це мажоритарка. Але партійна дисципліна є. Я буквально півтора-два часа назад з ним говорив. Він говорить, я нікуди не йду, нічого не йду. Бікборди висять, хай себе видять. Може, він зніме їх. Він захотів себе бікборди повісити. Він так і говорить. И что ты ему скажешь? Ничего. Она покажет, если идет, не идет, он что осталось. Но в данный момент он подтвердил, что не идет. Так що чоловік захотів бікборди свої повісити. До слова, ходили розмови, що він збирається йти навіть не від політичної сили «Слуга народу». Якщо це станеться, якщо буде якесь рішення? По етики, да. По етики, якщо він рішить йти, він ложить мандат, виходить депутатство, виходить до «Слуги народу», іди куди хочеш, свободна страна, свободна саме. Ти ж в партії, ти должен це робити. Ну а його думка може не совпати мої. Це його право, я не хочу його право забрати. Хай думає. Але наслідки можуть бути плачевні. Партія його ісключить за партійну дисципліну. Може такий теж бути, не знаю. Але в даний момент він мені підтвердив, що він не йде. Це висять, ну, може скоро знімати. До слова, з осені вступає в дію закон про імперативний мандат. На вашу думку, в міській раді вже є реальні кандидатури з депутатів, які на відкликання? Звісно. Можете вже назвати конкретні прізвища? Ні, зачем? Зачем? Є. Повірте. Тобто за цей навіть неповний рік роботи вже деякі напрацювали? Це вже є, кожна партія може такий бути. Може бути це саме. І цей раз там нічого не спасає. Внутрі партії рішення і суд не спасає, які побіжать, все, і вечір. На вашу думку, які дії депутата можуть призвести порушення партійної дисципліни? Да. Голосування всупереч позиції? Да, голосування, поведінка і все остальне. Не так, що ти мені не нравишся. Так не проходить. Ти ж не напишеш, мені не нравишся, і це саме. Є поведінка, є дисципліна, є робота. Покажіть свою роботу, що ви робили, що ви зробили. Не так, що ти прийшов депутат і тебе нічого не цікавить. Покажіть результати, покажіть все. Ну, результати роботи на окрузі, зокрема, так? Окрузі, а того, що стали на сесії, почитали, от просим там асфальтувати, там світофор поставити. От я возле садика фотографувався, що там виділили там гроші, извини, пожалуйста. Я таких запит можу один раз написати на всю Україну. Запит. Хочу видіти Україну світлим, асфальтованим, дешевими цінами, безплатним харчуванням, безплатною медициною і все остальное. І один запит покажу. Я от написав на всю життя. Ну, от таке. Не так давно в місті було чимало розмов, зокрема і в соціальній мережі, точилося з приводу досить нетолерантного коментаря очільниці Палацу молоді Олени Петрової. Ви депутат саме від Південно-Західного району, де і знаходиться цей, можна сказати, єдиний в тому районі осередок культури. На вашу думку, очільниця комунального закладу має собі дозволяти ось так висловлювати з приводу імен, які дають батьки своїм, ну, нехай вони навіть такі екзотичні? Не мав права.
100% не мав, но это его думка за такой, да, ну, она получила свое, я лично тоже с ней говорил, але это его личная думка была, эмоция сыграла и зацепила, не подумала, что она робила дальше. Я хочу свою ребенку, как хочу, так называю. И кто мне праве назвать его разным еще вот таким образом? Она не имела это право, заслуженно получила, еще чуть-чуть добавим. Ну, як работник она хороший. Що ти зробиш? А, тобто до догани Олені Петрової ще щось очікується? Да, що ви думаєте? Просто виховні бесіди будуть? Да, ну треба. Ну як работник вона хороша. Понимаєте? Ну, і що ти зробиш? То його лична думка була. Навіть якщо зняти з роботи, вона піде через суд встановитися. Все, закон його стороні буде. Ну, хто, кому це саме, вони можуть суд віддати його. Це лишнє їхнє право. Але з роботи ти за це не знімеш. Ну, свою роботу вона виконує. Довольно неплохо. Ну, в Палаці молоді останнім часом помітно чимало позитивних змін. І реконструкція очікується. Багато людей, я не думаю, десь в Фейсбуці написали своє мнення, своє те саме. Да? Вони вже рішаки, вопроси, все остальное. А ви дивіться, хто пише часто сіло. Да, є люди, які нормально пишуть це саме. Ну, багато хто пише. Я не хочу ударення робити, хто. Ну, задайте вопрос, а ви хто такий? Ви такі мнення, ми та. Мені от часто дзвонять і от там. А що ми так зробимо? Слышите? Ідіть, діляйте. Ви думаєте, все так просто. Денег от стільки, роботи от стільки. Ви кожен дзвоните, ви повинні. Що повинні? Деньги ви мені дали, що я не зробив? Карман положив? Деньги не вистачає. Робот більше. І більше стає. І вона буде більше. Одновременно все не буде. І так, дуже багато робиться в місті. Реально робиться, багато робить. Ну і що? Що робиться? Все одно кому-то не подобається. Кому-то двор, кому-то вузи під'їзду, кому-то дорога, кому-то криша, кому-то під'їзд. Ну, заходиш в садики плачебні, школи плачебні, больниці є плачебні. І от так. І що робити? Одновременно все не можеш робити. Труби, каналізація, що хочеш? Куди не кинься, деньги треба. А стільки денег нету. І приходиться щось терпіти. Знаете, а разговариваться, знаете, вот, ну, говорят, что говорят? Говорят, что Микорчан тоже, знаете, защищает троллейбусный парк, значит, что-то мает. И кто пишет? Бот смотришь, да? Заходишь в страницу, бот. Вечерков я его, он еще раз пишет, что ты это самый, там. Я знаю, что это чиновник. Знаю даже, какой чиновник, который мозолит, когда я против них говорю. Товарищи, ваш троллейбусный парк. Поставьте человека, который поконтролирует, воруется или не там. Если Микорчан может в троллейбусном парке воровать, и начальники вы, хорош вам цена. Давайте так скажу. Хотите так, пожалуйста. Ну, так? Да, это было справедливо. Да. Чему вы бьетесь? Потому что вы там не можете воровать. И не даю вам воровать. Плюньте мне лицо. Кто хочет, если я хоть рубля там зарабатываю, или мои фирмы, или бюджеты моих фирм есть. Хоть в любом этом самом. Зачем вы ерундой страдаете? Лишь бы написать в Фейсбуке под моим это самое. А сейчас можете вы написать. И только внизу показать, что вы бот, страница ваша ботовская, кроме вас там никого нету. Лишь бы под флагу друзья, которые не могут лицо сказать, спину, то вы кто? Кто вы? Объясните, вы сами себя не стыдно? Ерундой страдаете. Мне за это все время понравился один. Сергей зовут, фамилии я не знаю. Он мне тоже что-то написал, я его вычеркнул. Блокировал. Он утром приехал до меня. Мы стали, поговорили. Я открыл его. Честно поговорили. У него, да, наши думки не совпали. Но мы пришли к общему мнению. Зараз, если что-то есть, он сразу звонит мне или я ему. Объясняемся все, тогда четко он пишет. Мне такие вещи нравятся. Каждый человек имеет свою думку. Если ты нормальный человек, ты не должен ботом быть. Когда бот пишет, это тварь, который одев чиновническую одежду, который хочет иметь или там, или там, или имеет, мешаешь. И пишет тебе, вот зараз пишите, что хотите. Я рад буду, даже не просто внизу лайк вам поставлю. Молодцы, ребята. Продовжуйте дати. Значить, я йду правильним путем. Добив я вас всіх.
Нещодавно громадянська мережа «Опора» оприлюднила аналітику з приводу роботи депутатів-мажоритарників у Верховній Раді України, з приводу того, як вони голосували, скільки разів виступили. Зокрема, там є і про активність черкаських нардепів-мажоритарників. Ви, як людина, яка безпосередньо бачить їх роботу на округах, як ви оцінюєте нардепи? Ну, зокрема, там є наразі 4 нардепа від «Слуг народу». Як оцінюєте їх роботу? Дивіться. Я візьму по моїй роботі, мені дуже багато допомагає Завітнєвич. Ми участвуємо з ним в різних програмах, західних помощі там людей. Очень багато допомагає Арсенюк. От он ложит деньги палацу молоді, там дуже приємно. Ніколи не подумав, ну, але ми знайшли общий язик з ними і нормально все. Приємно. Ну, далі я не знаю, не виходимо так, общаємося, але конкретно що, як, я поняття не маю. Ну, от це двома нардепами своїми, так що я реально общаюсь, я за них могу сказати, да. Всі праці є, допомагають, рішаємо, і фінансово допомагають. Вот это приємно, і чують, і йдуть друг другу навстречу. Даний момент, мені зараз дуже багато виходить до мене, от впереді вибори, от підтримуй то или іной, те саме. Я говорю, нічого, що я слуги народу. Та ви що, розумієш? Я нічого не розумію. Даний момент я є головою фракції «Слуга народу». Несмотря на то, як я там став первоначально, скільки це саме, в даний момент мені Завітнєвич повністю довіряє, і, що сказати, всі мої рішення вона одобряє. Правильні, неправильні, ми можемо між собою розмовляти, але не виходить другий... Ой, просто. І, розумієте, коли до мене нормально відноситься, голова обласної парторганізації, там, Корнієнка. От. І ці пакості зробити, це максимум треба бути сволочу. І за спиною піти другого захищати. Ребята, я вас всіх люблю, уважаю, такими не підходите, якого чоловіка поставить партія, то ви сам. Вчорашній момент Корнієнка сказав, що буде мер Золотоноші. І що буде партконференція, там делегати, які рішать. Сказав мою думку, вони рішать. Буде остання точка, в того моменту я скажу, що да, я от за це саме. Коли мені скажуть окончательно, вперед. Кого вони скажуть, я це рішення підтримую. Все, другого нету варіанту. Якщо на кораблі, то на кораблі. На цій ноті пропоную поставити крапку в нашому ефірі. А ми нагадаємо, наш гість сьогодні – депутат Черкаської міської ради Араїк Микритачан. Дякуємо, що були з нами.